2017 рік об'явлений конференцією єпископів Римсько-католицької церкви в Україні роком Фатімської Божої Матері. Це є особливий час, час, в якому маємо більше познайомитися з Фатімською Богородицею. Чим вона особлива для нас і чому цей рік об'явлений роком Фатімської Марії? Тому що в цьому році припадає 100 років від об'явлень Пресвятої Діви Марії Фатімі. Фатіма, сьогодні знаємо, що це Португалія. А 100 років тому це було таке мале село, в якому жило 33 родини. Ця місцевість називалася Фатіма, тому що Фатіма – єдина місцевість у світі з такою назвою. Моє рідне місто, Бар, наприклад, то має декілька назв, не говорячи, що вже на кожному розі пише Бар, але сама назва Бар походить з італійського міста Барі. А Фатіма в світі тільки одна, єдина. А чому така назва? А тому, що в 11 столітті, в 1168 році, коли були війни між християнами і мусульманами, і мусульмани хотіли зайняти всю Європу, то тоді християнський загін прибув до цієї місцевості, яка раніше називалася Аль-Юстрель, тепер Фатіма. І коли начальник цього загону, тобто командир цього християнського загону, проходив вздовж річки, то тоді там саме вийшла донька Махомета, яка мала на ім'я Фатіма. Вона була взята в полон, вона закохалася у цьому християнському князеві, вона прийняла християнство. А знак тої зустрічі цей князь викупив цю місцевість Аль-Юстрель і назвав Фатіма. Ця Фатіма померла дуже в молодому віці. Саме це місце Пресвята Діва Марія обирає 100 років тому на свої об'явлення, на дуже важливе послання. І обирає трьох маленьких пастушків. Це 7-літня Гіацинта, 8-літній Франциск, які були брат і сестра рідні, і їх двоюрідна сестра, трошки старша, бо 9,5 років, Люція. А чому Пресвята Діва Марія являється тоді їм? Тому що саме 100 років тому в Європі діялось щось дуже недобре. Сама Португалія, місце, яке було вибране на об'явлення Пресвятою Дівою Марією, вона вже давно була безбожною країною. Цією країною, як і усіма іншими країнами Європи, царювали безбожні уряди з безбожними законами. Вже третій рік поспіль тривала Перша світова війна, де 22 мільйони загиблих і 30 мільйонів поранених людей волали до Бога. Сама Португалія в цьому 1917 році стала на французькому фронті проти Німеччини і мала дуже жалюгідне становище як країна, дуже подібне до нашої держави. Через збіднілість, через злидні, через постійно зростаючу міграцію дуже багато людей тікало з країни, де була страшна біда через зростаючі ціни. І ціла Європа була в небезпеці. В небезпеці безбожності, тому що, наприклад, в тому часі мер Рима, католицького міста, в якому більше тисячі католицьких храмів, організовує в 1917 році безбожну процесію. Арава людей іде прямо на площу Святого Петра у Римі, вигукуючи антирелігійні гасла. І це все
з огляду 200-річчя масонерії, безбожної організації під прикриттям харитативної діяльності, яка має за мету знищення церкви у світі. І в цьому році масонерія святкує своє 300-річчя. Євреї так само мають цей рік як ювілейний рік, тому що переживається 50-ліття державності, держави Ізраїль. Країна, яка раніше не існувала майже 2000 років. Це для них теж особливий ювілей. Росія буде святкувати 100-річчя жовтневої безбожної революції. І так само з цим є дуже пов'язане об'явлення в Фатимі, оскільки саме в 1917 році Володимир Ульянов, Ленін, котрий прибуває в травні до Петрограду з вагоном, запломбованим золотом зі Швейцарії і з 32 своїми революціонерами для організації безбожної жовтневої революції. І в перший день об'явлень, тобто 13 травня 1917 року, Ленін з цими своїми прибічниками вривається до римсько-католицького храму, торощать вівтар, фігури святих, там катехетка веде катехезу, вони вбивають дітей, перелякана катехетка, деяких з них топчуть, вибігає на вулицю, щоб благати на порятунок, а там Володимир Ульянов сміється, говорить, це я їх послав, від цього моменту почнеться новий етап історії. В цьому ж часі теж Лев Троцький з Америки пливе судном, теж повним всіх карабінів, різних речей для рушниць, гвинтівок, для революції, і теж з 20 мільйонами доларів, щоб організовувати цю революцію. Як бачимо, історичне тло, що в світі на цей час діялося щось дуже недобре. І тому Марія в Фатимі з'являється цим трьом маленьким дітям. І перші слова є такі: «Приходжу з неба і хочу запросити вас, щоб ви щоденно відмовляли розарій, щоб випросити мир для світу». І діти, які приймають це об'явлення Марії, починають щоденно молитися на розарії, і в їхнє серце все більше і більше вливаються її слова, де Марія говорить: «Я цариця святого розарію, приходжу, щоб люди не ображали гріхами Бога». І в той момент то маленьке село, яке на початку мало 33 сім'ї, починає наповнюватися постійно людьми, бо 13 травня Марія являється тільки трьом пастушкам. Коли Гіацинта, маленька, з цікавості розповіла своїм батькам, незважаючи на те, що вони хотіли дуже зберегти таємницю, 13 червня під час другого об'явлення вже було більше 70 людей. 13 липня – дуже важливе об'явлення для наших земель, бо тоді Марія об'являє три фатімські таємниці, або можна сказати, три частини однієї таємниці. І перша, як знаємо, це об'явлення пекла, де Марія покаже дітям правду, як багато людей страждає, тому що світ не хоче навернутися. І скаже Марія, що війна невдовзі завершиться, але якщо люди не перестануть ображати Бога, то невдовзі пройде друга світова війна, страшніша, і багато людей буде вбитих.
А далі Марія об'являє третю фатімську таємницю, де говорить про єпископа, одягненого в біле, то знаємо, що папа римський, який буде вбитий з вогнепальної зброї, а з ним багато єпископів. І знаємо, що 20-те століття – це століття мучеників, де в самому Радянському Союзі 64 мільйони осіб було вбито. Це більше, ніж дві світові війни разом. І в цьому липневому об'явленні Пресвята Діва Марія говорить молитися за Росію. Діти тоді не знали, що це таке Росія. Луція думала, що це якась така велика грішниця, за яку треба молитися, скоро Марія так постійно згадує про неї, а Франциск взагалі думав, що це сусідський віслюк, такий впертий, що не хоче покаятися і жертвував за нього всі свої страждання. Діти не ходили до школи, не знали географії, але Марія заохочувала цілий світ про молитву за навернення Росії, щоб вона свої помилки не поширила на інші країни світу. І ці фатімські таємниці, цих три таємниці були такі важливі, що навіть мер сусіднього міста вкинув дітей у в'язницю, а вони не хотіли їх об'явити і молилися, повісивши на цвяху в в'язниці, в келії, разом з тими ув'язненими молилися Розарій. Отже, четверте об'явлення Пресвятої Діви в Фатімі, воно було не лише 13 серпня, коли на хвильку Марія з'явилася людям, які зібралися там в долині Кова Даїрія, але з'явилася дітям самим 19 серпня. В вересні вже було більше 35 тисяч осіб, зібраних на долині об'явлень, де були теж цих трьох маленьких дітей, а в жовтні це 70 тисяч. Ми добре знаємо про чудо сонця, як це сонце танцювало, як перемінювало кольори, як був дощ, як весь одяг на людях висох. Але мало хто звертає увагу на ті слова, останні слова під час цього об'явлення, коли Марія відходила, сказала: «Нехай люди не ображають більше гріхами Бога, який і так дуже ображений». І в часі цьому дуже багато людей навернулося, тому що приїхали різні журналісти, які хотіли осмішити ці об'явлення. І так само загін невіруючої держави Португалії і командир батальйону, він сам навернувся, став ревним проповідником Фатіми. І до цього часу, до Фатіми, іде процесія, яка від того моменту перших об'явлень Марії не завершилась. Люди постійно йдуть, щоб слухати ці слова Марії, щоб молитися на Розарії і благати миру для світу. І саме ми сьогодні, коли переживаємо цей Фатімський рік в нашій країні, звернімо наш погляд до Марії і просимо її так само в молитві Розарії про мир для нашої держави.